Бля, подивися на мене, тепер ким я став. Скільки часу потратив, стільки всього сказав. Просто щоб стиль обдрістати. Ти хочеш забрати мій стан, тобі його ніяк не забрати. Читається рап, просто тому що я хочу читати. Watch me, ким я, ким я, watch me. Ким я, ким я став, watch me. Ким я, ким я, watch me. Ким я, ким я став, ким я буду, watch me. Ким я, ким я став, ким я буду, watch me. Ким я був, вже не цікаво. Ким я стану, мені не інтересно. Де я був, коли все помінялось? Де ви були, коли так треба? Так треба. Так треба тебе, ти мені потрібна, але тебе не було. Бездарний атеїст, хочу здувати когось своїм звуком. Я був хей із моїм звуком. В моєму роті так сухо. Я оболочка, тут пусто. Від цього буває так сумно. Сука, хоч раз подумай розумно. Думаєш, має бути так круто? Я думаю і думаю, все звучить тупо. Може, я вибрав неправильний рух? Watch me, ким я, ким я,